серед постійної напруги. Нехай спорт підтримає тебе. Я вітаю вас у Києві, 22 година. Ми відстежуємо 775-й день війни. Для вас працюють журналісти «Фактів» та «Вікон». Росіяни близько години тому атакували Полтавщину, поцілили по цивільній інфраструктурі в межах полтавської громади, повідомив голова області Філіп Пронін. Виникла пожежа, її намагаються приборкати рятувальники. Інформацію щодо потерпілих чи руйнувань поки уточнюють. Армія Росії близько 6 години вечора обстріляла Херсон, поранено 45-річну жінку. Про це повідомили в Херсонській обласній військовій адміністрації. Це вже третя потерпіла за день. Вранці російські терористи з дрона скинули вибухівку на Береслав. Постраждав літній чоловік. Він зазнав вибухової травми, контузії, поранення рук та ніг. Ще одного чоловіка було поранено, коли росіяни атакували дроном селище Білозерка. Його доправили до лікарні, медики діагностували в нього вибухову травму. На Харківщині в селищі Борщева на міні-пелюстці підірвався літній чоловік. Його госпіталізували з травмою ноги. А в селі Іванівка Чугуївського району на міні підірвалась вантажівка. На щастя, водій не постраждав, але техніка значно пошкоджена. Росіяни перетворили околиці Роботиного на суцільне мінне поле. Там, окрім закладеної вибухівки, рясно всіяно нерозірваними боєприпасами. Щоправда, і сапери 65-ї бригади змушені так само щільно мінувати територію, аби стримати піхоту і техніку окупантів. У пригоді їм стають нові пристрої, які вдається придбати завдяки донатам небайдужих. Міни виносите на передній край, куди там вам треба. Сюди от електродетонатори підключаються. Це новий дистанційний пристрій для саперів 65-ї бригади. Вояки, які боронять Запоріжжя, його придбали завдяки донатам доброчинців. Ініціатори дистанційного підриву придбані за донати і глядачів телеканалу ICTV, і за донати наших волонтерів з Рівненщини, зокрема з Володимирця, волонтерський центр Наталії Мазур. Вони будуть використані на передньому краї для того, щоб ставити чи мінні поля, мінні шлагбауми. 49-річний Василь – доброволець. Раніше не мав жодного стосунку до саперної справи. Учусь помаленьку з хлопцями. Нині, каже вінничанин, росіяни на околицях Роботиного вдаються до нового вибухового підступу. Мінують з повітря усе довкола ось такими касетними кульками. Шарикові касетні боєприпаси. Така бочка з крилами, самоліт скидається. В ній 500 з лишнім, таке як граната. Шарики, вони в воздусі зводяться, і там падає, накриває 60 на 100, полосу захватує. Це вони сиплять скільки влазить на квадратний метр. Віталій, 25-річний доброволець з Кіровоградщини, твердить, українці теж змушені рясно всівати ґрунти мінами, аби стримати ворога. Більше мінуємо, щоб закрити наші позиції. Цей девайс дозволяє підривати міни здалеку. Тільки, наприміром, дрон вгледить з повітря наближення до неї ворогів. Та й вартує пристрій відносно дешево. Вони працюють в режимі очікування до місяця часу, дозволяють підзаряджатися, тобто це не якісь одноразові. Три комплекти порядка 7 тисяч гривень. Сапери 65-ки просять небайдужих долучатися до зборів на пристрої, що бережуть життя. Та твердять, Роботинський плацдарм нині – суцільне мінне поле, на розчищення якого підуть роки. Там трьохрядні сплошні поля, там кілометрові, там дуже багато. Наше, так як ми своє відмічаємо, воно храниться, ти по координатах знаходиш, а їхнє ж ти ж. Це ж все треба ходити шукати, щупати. Дуже багато. Андрій Почтєв, Артем Деженков, «Факти ICTV», єдині новини. Війна спровокувала попит на укладання заповітів. Відповідальні чоловіки, які розуміють, що їх можуть призвати до армії, бажають залишити в порядку свої фінанси, статки, нерухомість, спадщину загалом. Заповіт – це нормальна практика і окрема культура цивілізованого суспільства і без війни. Мудрі люди, особливо ті, в кого є що заповідати і кому, піклуються про своїх рідних, допомагають уникнути непотрібних і принизливих сварок, образ та сліз між рідними. В Україні практика складання заповітів не надто поширена. Однак юристи та нотаріуси фіксують збільшення охочих впорядкувати своє майно, розповідає Оксана Михайлова. Знаєте, ми живемо в 21 столітті. Які забобони? Страшно сьогодні зовсім інше. От чуєте, звучить сирена повітряної тривоги. Страшні авіабомби, ракети, які кидають рашисти на наші голови. Страшно
страшна війна, а не те, що ти зробиш добру справу. Тому що насправді заповіт дуже важлива і дуже добра справа. Тому Володимир проконсультувався з нотаріусом і склав заповіт, хоч має скромне майно. Але, каже, під час війни це відповідально для дорослої людини, яка дбає про своїх рідних. Знаю родини, які після смерті своїх батьків розсварилися назавжди. Тому, щоб не було таких речей, батьки зобов'язані подбати про своїх дітей. А інакше це величезна спокуса пересваритися, роками судитися і забути, що були такі рідні через те, що батьки, чи діти, чи родичі, чи знайомі не захотіли зробити простої речі, не захотіли оформити заповіт. Нині в Україні немає жодного безпечного місця. На цивільних чатують ракетні атаки, майже в кожній родині є захисник на передовій, тому заповітів справді побільшало. Тому що раніше культура казала про те, що це як наврочити, написати заповіт. Зараз все ж таки вона змінюється і тенденція хороша, позитивна. Можливо, якась така більш обізнаність юридична культура підвищується у молоді, і вони якось думають наперед. Саме за заповітом можна залишити кошти чи майно цивільним чоловікові чи дружині, або, приміром, вказати тих родичів, яким навпаки не хочете залишати спадок. Наприклад, якщо батька не було все життя поряд, а він все одно по закону захоче на щось претендувати, вказати інших близьких людей. Адже якщо ваше майно ділитимуть за законом, а не за заповітом, його насамперед отримають дружина чи чоловік, діти та батьки. Отже, щоб скласти заповіт, слід звернутися до нотаріуса, приватного чи державного. Силу вони мають однакову – мати при собі паспорт та ідентифікаційний код, документи на майно не обов'язково. Вирішити, що і кому хочете залишити, і, звісно, чітко знати дані своїх потенційних спадкоємців. Важливо не помилитися. Називали завжди Євгенієм, а він Євген. Буває помилка в адресі. Тобто мова не йде про перейменування вулиці, це все встановлюється, а мова йде про те, щоб правильно зазначити адресу. Окрім нотаріусів, посвідчити заповіт можуть і в сільській чи селищній раді. Мають на це право і командири, і лікарі. Особливо це важливо для військових. І, наприклад, якщо вони знаходяться в лікарні, вони можуть звернутися до головного лікаря або його заступника. Якщо ми говоримо про військових, звісно ж, це їх командири. Вони мають право посвідчувати в зоні бойових дій такі документи. Але що важливо, що в будь-якому разі такий документ, заповіт, який вони склали, він має дійти до вже території, де можна внести саме спадковий реєстр. Тому що тільки після внесення в цей реєстр він буде чинним. Передаю все рухоме і нерухоме майно. Це фраза, яку найчастіше вказують у заповітах. З одного боку, це універсальний вихід, бо ви не знаєте, яке ще майно придбаєте за життя, чи скільки коштів накопичите в банку. Кінцева сума, яку отримує спадкоємець, буде визначатися навіть не на той момент, коли нотаріус буде видавати свідоцтво про право на спадщину, а на той момент, коли вже особа, спадкоємець прийде до банку і буде отримувати ці кошти. Тому що є сума, яку заповідач поклав на зберігання, так? І є ще відсотки, які нараховуються за користування банком цими коштами. З іншого боку, в майно може входити і кредит, чи іпотека. І тоді спадкоємець, набуваючи прав, повинен взяти на себе і цю ношу. Людина заповіла все майно, це не значить, що не можуть перейти борги. Тому що, наприклад, там іпотека відкрита, ще щось, це також може перейти у спадок. І не можна, наприклад, погодитись прийняти у спадок майно якесь і відмовитись від боргу. Ви або цілком забираєте спадок, або ніяк. Тому краще вказати все детальніше. Важливо й те, що ви не зобов'язані писати заповіт одразу на все, що маєте. Приміром, ви власник 5 квартир, але точно знаєте, що одну з них хочете залишити онукові. Сьогодні можете скласти заповіт лише про це. Змінювати заповіт можна необмежену кількість разів, так само, як і складати чи скасовувати. Сьогодні можна написати, а наступного дня, якщо передумали, змінити чи скасувати. Заповіт – справа таємна, тож про нього зможете сказати лише ви. Це охороняється таємницею, нотаріальною таємницею. Тобто про це ніхто знати не буде, окрім мене і вас. Ви можете про це говорити, я про це говорити не маю права. Оксана Михайлова, Володимир Коваленко та Максиміліан Ільченко. Факти ICTV. Єдині новини. І на сам кінець – митці та війна. Виставка під такою назвою відкрилась в Національному музеї Тараса Шевченка. Організатори видавництва «АДЕФ Україна» зібрали в одному просторі графічні та живописні твори митців різних поколінь. Всі охочі впродовж 2 тижнів зможуть побачити роботи всесвітньо відомого карикатуриста Володимира Казаневського, а також воєнні полотна його сина В'ячеслава. Дивіться спеціальний репортаж.
З першого дня я почав малювати тільки карикатури про війну, антиросійські, антипутінські карикатури, і навіть стиль свій поміняв. Я вважаю, колір війни – це чорний та червоний, ну і ще жовто-блакитний. Пан Володимир, карикатури якого вже багато років добре знають в усьому світі, з початку повномасштабного російського вторгнення зосередився лише на військовій тематиці. Так, визнаний майстер карикатурного жанру робить свій внесок у перемогу України. Ці роботи увійшли у його графічний роман «Нутро війни». Вони почали друкуватись в багатьох журналах і газетах – «Вашингтон-Пост», «Лемонт» і та багато інших газет та журналів. І це було дуже важливо, тому що це і була боротьба з російською пропагандою. Поряд з роботами батька також демонструють і полотна його сина В'ячеслава Казаневського. Його картини більш абстрактні, але тематика теж воєнна. В'ячеслав називає їх більш емоційними, адже вони демонструють його власне сприйняття та переживання російсько-української війни. Ми з батьком вирішили якраз показати два погляди. Погляд двох поколінь, скажімо так. Показати жах війни взагалі, тобто що відбувається у нас тут в країні. Перші відвідувачі виставки вражені побаченими роботами. Мистецтво лікує. Лікує не тільки тих, хто творить, а навіть тих, хто споглядає. Ну, лікує нас. Все це дуже цікаво. Я в захваті від виставки. Зібрали в одному просторі графічні та живописні твори митців різних поколінь організатори виставки – видавництво «АДЕФ Україна». Його керівниця Алла Істоміна переконана, попри війну і всі нинішні виклики, значення культури безцінне. Можна сказати, що де художник з його картинами і де перемога України. Але той, хто розуміє вплив культури на формування людської особистості, той погодиться зі мною, що нам дуже потрібні сьогодні ось такі емоційні, вишукані, високохудожні, високоінтелектуальні твори. Побачити наживо картини Володимира і В'ячеслава Казаневських можна впродовж цих двох тижнів, завітавши до Національного музею Тараса Шевченка у Києві. Василь Сафянюк, Євген Зозуля, «Факти ICTV», «Єдині новини». Рівно о 22:30 в цій студії працюватиме вже мій колега Петро Дем'янчук. Я вам бажаю тихої і спокійної, і мирної ночі. На все добре. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.